12.00. Понтонний міст через річку Інгул. Його мають розвести, аби Нікополь, Добропілля і Вишгород зайшли у акваторію Миколаївського суднобудівного заводу. Ми зараз, у нас тут машина на тому березі стоїть, і евакуатор стоїть готовий для того, що, може, доведеться регелі підрізати. Раптом міст не буде відкриватися. Зварювальники, двоє зварювальників і два працівники мосту Інгульського. Сьогодні ми говорили на цю тему, узгоджували розведення. Планували його о 8-й годині здійснити. Але, оскільки кораблі затримуються, не підходять, то вирішили відкласти на обід. 14.00. При розведенні мосту у працівників виникають проблеми. Справа в тому, що між секціями мосту знаходиться пристрій, що замикає. Коли це відбулося все, вони погнулися. І зараз відкрити не можемо його. Зараз будемо різати цей пристрій і відкривати міст. О 15.15 понтонний міст розведено. За 10 хвилин поблизу Інгульського мосту з'явився рейдовий водолазний катер «Добропілля», який тягнув на буксирі бронекатер «Нікополь». За 5 хвилин слідом за ними прибув ще один бронекатер «Вишгород». Не на камеру директор Миколаївського суднобудівного заводу Валерій Калашніков повідомив, Нікополь і Вишгород потребують докового ремонту. Деталі перебування суден у Миколаєві не розповів. Не коментують і представники Військово-морських сил України. Напрямки відповідні на провінції мають документувати це повідомлення або цей факт. Ось тому, що в такому разі, на жаль, ми зможемо працювати з вами тільки через запит. Запит я його дав на реєстрацію, на відповідне відділ, вони дадуть вам офіційну відповідь, і ми тоді зможемо надати вам її. Щоб вони просто прокоментували по типу в телефонному режимі, на жаль, вони теж цього не зможуть зробити, тому що їм має бути відповідні дозволи. Нагадаємо, 20 листопада 2019 року до Очакова прибули кораблі, які майже рік знаходилися у російському полоні. Одним із суден був бронекатер «Нікополь». Володимир Степанов, Євген Сержук, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.